Безнадійні люди, які самі винні у своїх проблемах. Зазвичай так суспільство характеризує бездомних. Соціум створює оціночні судження, зовсім не знаючи, що позаду у житті цих людей. У кого в'язниця, проблеми в сім'ї, втрата роботи, махінації з нерухомістю, алкогольна залежність, ошукані шахраями. У кожного з тих, хто опинився на вулиці, своя історія. Ну, от я приїхав сюди до нього. Я повадився з сестрою. Так не викинула від хати, ну, і мусить було тут валятися. Набираю собі їсти відсюди, від мусорки, банки назбираю, так і маю щось покурити, щось випити. Ну, це сам розумієш, ну, холодна та є, холодна, правильно? Ну, та мушу щось випити, правильно? Що не замерзнуємо. Йосип додає, як вийшов із в'язниці, став непотрібним своїй родині. Додому після звільнення так і не потрапив. Натомість опинився на вулиці. І вже до такого способу життя звик. Ну, якщо я жену по сестру поватився, то я вже маю тут бути, правильно? Коло жони. А раніше де жив? Раніше в таборі я жив. Коло мами, коло отця. Як отець, мама померла, от коли я валявся, все. На вулиці познайомився із Розалією, яку називає своєю дружиною. Зараз чекають на спільну дитину. Домівку у таборі, де мала хоча б якийсь прихисток, також проміняла на життя просто неба. Жила у таборі нормально. Мій чоловік сидів у тюрмі, а тут вже була привикла. Ну що? Мусила було мені привикнути тойка. Ну, що так робити? То їй, ми, нам дають. Какой хороший. Помагають нам. Ми теж допомагаємо. Він, тот, кот дрова, кот то носить. Помагаємо. Ми. Та мене родичі не хочуть брати. Не хочуть. Та мене. Та мене тітка. Мені два сестри вмерли. Я сама лишила мій брат. Мій брат далеко жиє. Ми там не хочу, не хочуть брати в таборі. Ну ж ми тут спалися. Я тут спала, тепер спілку. Ми там на кочегарка. От там. Правда, ми три діяло. Я з ним окремо, він і жену собі окремо спить. Ну так. Вже роками Йосип разом з дружиною та товаришами ведуть такий спосіб життя. Їдять, коли хтось з небайдужих допоможе. Сплять на вулиці, ризикуючи банально замерзнути. Аби цього не сталося, розкладають вогонь біля смітника, де проводять більшу частину свого дня. Люди на них скаржаться за це до поліції. Проте ті вдіяти нічого не можуть. Ця компанія заробляє тим, що здають пляшки, залізо, папір. Усе це шукають у контейнерах. На виручені гроші купляють поїсти. Зізнаються, також зловживають алкоголем. По контейнерам збираємо бутилки, консерви збираємо, бумаги збираємо, якщо є. Ну, таке життя. А що їсти є у контейнері? Ото ми хаваємо. Голодні і холодні – так зараз описують своє життя безпритульні. Кажуть, через невіру себе змінити вже нічого не можуть. Йосип Габур розповідає, він відбував покарання за крадіжку. Коли вийшов із в'язниці, приймати його назад родина не схотіла. От бачите, таке у нас життя. Я тут уже, слава Богу, звільнився був із тюрми, то в мене було це умовно достроково. І от я от вийшов, вже отак таке життя получилося. З мою сім'ю я не влажую ніякі компенси. Там мене приймали, на них треба було робити, приймаєте? От, принесе, подай, знаєте, порубай дрова, то зроби. А я взяв, то що зробити? Терпіти я буду. Я взяв, вийшов на псий путь. Сміття, там теж гроші. Люди, які зі своїми життєвими проблемами залишилися один на один на призволяще, державою, на жаль, не захищені ніяк. Підтримку шукати їм просто немає де. Юристи кажуть, що закон нібито існує, проте тільки на папері, і він зовсім не діє. Тобто він гарантує бездомним такі ж самі права, як цілком благополучним громадянам. Так, діючим законодавством передбачено надання відповідного захисту особам, які звільняються з місць позбавлення волі. Органами пробації проводяться відповідні профілактичні бесіди, відповідаються заходи щодо відшукування їм робочих місць. Працівники поліції слідкують за ними, стають на адміністративний облік, щоб особи не вчиняли нових злочинів. Але якщо говорити про реальні факти, то спостерігаємо негативну тенденцію щодо рецидиву даних осіб, тобто особи повторно вчиняють нові злочини.
Основною причиною даного факту є те, що особи не можуть знайти себе у суспільстві. Це як загальновідомий факт по всьому світу. Особи не можуть знайти собі роботу, оскільки роботодавці із перенавантаженням ринку найманими працівниками не намагаються знайти собі робочих, які раніше притягались до кримінальної відповідальності, що з однієї сторони є обґрунтованими. А з іншого випадку люди не мають де проживати, оскільки за той час або їхнє житло колишні родичі продали, або їх виселили примусово рішеннями судів. Тому особи схильні до вчинених злочинів із економічних факторів. Психологи кажуть, мало того, що підтримка була, головне, аби її ще потребували. Дуже сильно міняється система цінностей. Десь поїсти, десь зігрітися, десь свої такі потреби чисто фізіологічні забезпечити, а через неможливість рухатися далі, обирається такий спосіб життя. Можливо, десь допомога, безумовно, потрібна таким людям. Не завжди вони її можуть прийняти, не завжди вони можуть прийняти її не від тих людей. Так, і десь наша психіка мусить адаптуватися, вони адаптуються до такого. Людині здається, що вона вільна. Так, і що вона вільна робити те, що вона хоче, вона не працює на суспільство, вона нічого не зобов'язана суспільству. Так? Це в цій ситуації. Звичайно, є якісь випадки, можливо, вони рідкісні, коли людина повертається до звичного життя. Бачачи таких людей, нам хочеться обійти їх 10-ю дорогою, не помічати, не допомагати, адже так зручніше для нас. Коли я трошки більше почав зустрічатися з цими людьми і був на багатьох локаціях цих, де ми кормимо, там оказується, що є люди дуже інтелігентні, знають мови, все. Там одна така жіночка на французькій мові, дуже гарно говорить англійською. Буває так, що просто їх залишають квартири. От вони або не оплачували, якісь, що не могли оплачувати, або як ця розповідала, що поїхала була в Росію до своїх дітей, і 3 роки вона тут не була, приїхала, а вже квартира опечатована, і вже зовсім інша людина, потім передали іншій людині. Підтримка та адаптація цих людей лягає повністю на плечі суспільства, волонтерів, церковників та просто небайдужих. Вони забезпечують нужденних одягом, дають можливість обігрітися, годують та психологічно підтримують. В основному ми обслуговуємо таких людей, які зовсім не мають якісь там доходи або дуже маленька пенсія. Дуже часто до нас приходять безхатченки. Організація займається ще й підтримкою людей, які знаходяться в якійсь залежності. Пані Катерина каже, за роки волонтерської діяльності почула чимало життєвих історій, які насправді розчулюють і не можуть змусити залишитися байдужою до нібито чужого життя, яке водночас вона переживає як власне. У день роздають близько 50 харчових наборів. На годиннику 12 біля воріт благодійного фонду вже шикується черга. Ми старші люди, вже старшого покоління, розумієте, 75 років. Що вже казати? Нам оказується допомога. Це дуже чудесна допомога. Колись ми були теж такі. Ми давали, бо ми за своєму житті працювали. Ті, хто приходить за їжею, кажуть, годують дуже смачно і ледь не із сльозами на очах дякують за таку турботу. В основному обід це буває і перший, і супчик гарячий, щоб люди розігрілися. І на друге готуємо часто і м'ясне, бутерброд, і гарячий компот або чай. Стараємося влітку там або фруктами виділити фрукти, або печиво якесь, щось таке, булочки, печиво. Дуже боляче бачити, що часто безхатченки, вони забирають їду і прямо на вулиці, вони настільки голодні, що прямо на вулиці, поки воно тепле, починають то вже їсти. Дуже нам це важко, це все бачити, що ми не можемо відкрити притулок для того, щоб вони могли споживати їжу в нормальних людських умовах. Якщо ви побачили цей сюжет, донесіть інформацію до нужденних про те, що з обігрівом, їжею та одягом у Мукачеві їм є кому допомогти. Адже на вулиці вони ледь виживають. Давайте не забувати про те, що маємо бути добрішими один до одного, людянішими та милосерднішими.